Доброго дня усім, хто зараз з нами. Новини в ефірі UA Тернопіль. У ці хвилини в облдержадміністрації відбувається зустріч представників громадської організації «Звільнені з полону», голови обласної державної адміністрації Степана Барни, а також керівників управлінь обласної адміністрації. Обговорюють соціальне забезпечення учасників антитерористичної операції, операції об'єднаних сил, видачу їм земельних ділянок, квартир, надання правової допомоги. Про це повідомив голова громадської організації «Звільнені з полону» Сергій Кодьман. Зараз на зустрічі перебувають наші кореспонденти. Більше про це ми розповімо о 17-й годині і дивіться на сторінці у Facebook UA Тернопіль. Африканську чуму виявили у 3 мертвих свиней між селами Глибочок і Констанція Борщівського району, повідомив начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в області Олександр Дністрян. За його словами, у неділю у Держпродспоживслужбу звернувся власник земельної ділянки, на якій знайшли свиней, і розповів, що на територію цього господарства невідомі підкинули 3 трупи свиней. Був проведений патологоанатомічний розтин. Трупи тварин були знищені відповідно до норм діючого законодавства. Патматеріал був направлений в Львівську регіональну державну лабораторію ветмедицини, яка вчора підтвердила діагноз на африканську чуму свиней. Геологічне розташування цієї ділянки дозволило впровадити карантин лише на її межах. Карантин на населені пункти не накладався. Більше 10 населених пунктів – це Борщівського, Заліщицького і Чортківського районів – війшли в зону спостереження. На даний момент фахівцями ветеринарної медицини в них будуть здійснюватись заходи клінічного огляду тварин. Більше про це розповімо о 17-й і дивіться на сторінці у Facebook UA Тернопіль. Тернопільська обласна аптека номер 78 з 2016 року оплачувала міській раді орендну плату. Про це сьогодні повідомив голова облради Віктор Овчарук. У 2016 році фактично завершувався договір оренди, але цей договір оренди щороку був постійно продовжений. Є листи, де я сам особисто звертався до міста Тернополя, того, щоб продовжити роботу нашого комунального підприємства. Але, на жаль, ви бачите ситуацію, яка вже на даний час складається, те, що є рішення суду про виселення нашого комунального підприємства. Але ми все одно, депутатський корпус, буде стояти на цьому, щоб зберегти в цьому приміщенні наше комунальне підприємство. Це питання ми розглядали на президії Тернопільської обласної ради, і ми його будемо розглядати на черговій сесії Тернопільської обласної ради, про те, щоб комунальне підприємство було збережене. Готуємо позов до суду, для того, щоб детально на сьогоднішній день розібратися даною ситуацією і спробувати зберегти аптеку. Що стосується орендної плати, то це не зовсім правда. Значить, є підтверджуючі документи, є платіжки. Як сьогодні твердить керівник даного комунального підприємства, і має документи, всі підтверджуючі про те, що орендна плата платилася вчасно. Зазначу, вчора керівник прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич повідомила, що договір оренди з аптекою номер 78 закінчився у 2016 році. З цього часу аптека повинна була залишити, звільнити це приміщення для того, щоб можна було передати його або іншому орендарю, або використовувати на інші потреби. І оскільки обласна аптека не зробила цього кроку, є рішення господарського суду, які зобов'язують дану аптеку звільнити приміщення. Оскільки аптека не виконує рішення суду, тому відкрито виконавче провадження на звільнення цього приміщення. Можемо сказати, що на даний момент є новий орендар на це приміщення. У нас є лист офіційний від нього, що ця аптека, вона все-таки буде далі використовуватися, це приміщення буде далі використовуватися під аптеку. І всі працівники, які працюють зараз в обласній аптеці номер 78, можуть прийти до нього і працювати, будуть офіційно в нього працевлаштовані в новій аптеці, яка буде працювати за тією самою адресою. Зазначу, 6 лютого Тернопільська державно-комунальна аптека номер 78 призупинила продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Завідувач цієї аптеки Ольга Жаруха повідомила, що до 11 години 8 лютого працівники аптеки мають звільнити приміщення. За її словами, 4 лютого до них надійшов заказний лист від обласної державно-виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, у якому зараз аптека, в приватне орендування.
За моєю спиною комунальна аптека номер 78, що на вулиці Руська, 23 у Тернополі. У цьому приміщенні вона діє з 1959 року. Тернополянка Любов Чука скупує ліки у цій аптеці впродовж 3 років. Сьогодні прийшла, аби придбати інсулін для свого чоловіка. За безплатним, по безплатному рецепту, бо мого чоловіка цукровий діабет. І вчора виписала мені лікарка рецепт, а сьогодні вже нема, не получають. Я тільки тут, бо то близько зійшла, бо не можу ходити, зійшла тут в центрі і пішла сьогодні, таке як сніг на голову. Навіть такого, вчора виписали рецепт, ніхто нічого не знає, сьогодні вже не дають. Економила десь до 300 гривень, бо тому що я получаю, в мене теж купа хвороб, і у чоловіка таке саме. А тепер не знаю, що. Тернополянка Наталія Горнушкіна купує у цій аптеці ліки від гіпертонії за зниженою ціною. Кожен місяць мені виписують безплатні ліки від гіпертонії, гіпертоніку, а от зараз нічого не дають. Тут вже небольша доплата була, пару гривень, не то, що платиш, щоб цілу суму. Взяла телефон, міськраду дзвонить, я не знаю. У аптеці номер 78 також виготовляють ліки на замовлення за індивідуальними лікарськими рецептами. Наша аптека постійно займається виготовленням лікарських засобів по індивідуальній рецептурі лікарів. Чим перевага в цьому є, що якщо в загальному випускаються ліки якихось стандартних прописів, то тут лікарі мають можливість індивідуально підбирати до кожної людини необхідний лікарський засіб, необхідні інгредієнти. І цим можна пришвидшувати лікування хвороби, тому що кожна хвороба має свої нюанси. І тому лікарі більш і хворі більш контакту між собою знаходять, тому що вони мають одну можливість більш допомогти. Завідувач аптеки Ольга Жируха показує нам заказний лист виконавчої служби, згідно з яким 8 лютого вони повинні звільнити приміщення. Нас повідомлена виконавча служба листом заказним. І причина того, що не підписання договору, що відбувся конкурс, на якому ми також не були повідомлені в ніякому вигляді. В липні, в яких було прийнято рішення про передачу даної структури в приватну структуру. Прекратили відпуск всіх соціальних проєктів, які ми обслуговуємо, це саме це урядова програма «Доступні ліки», інсулінозалежні люди, яким обслуговували все населення міста Тернополя, а також 50% лікарські засоби, рецепти поповнені безкоштовному відпуску лікарських засобів. Це обслуговування також учасників бойових дій. Припиняємо відпуск в зв'язку з тим, що нам теж треба розрахуватися з постачальниками, а також налагодити документацію, зробити звітність. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Новини. Сьогодні о 14:30 у Тернопільському міськрайонному суді відбудеться слухання у справі щодо директора Галицького коледжу Марії Баб'юк. Обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо керівника цього навчального закладу прокуратура області скерувала до суду 18 грудня 2018 року. Її підозрюють у шахрайстві та використанні підроблених документів і в тому, що за період з 1999 до 2017 року незаконно заволоділа коштами Тернопільської міської ради на суму понад 69 тисяч гривень. Про це повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. Наша кореспондентка Любов Гадомська відслідковуватиме цю тему детальніше у сюжеті о 19 годині і дивіться на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. Сьогодні у канадському Кенмурі розпочинається 7-й етап Кубка світу з біатлону. Триватиме цей етап до 14 лютого. Участь у ньому беруть спортсмени з Тернопільщини – це Дмитро Підручний та Олена Підгрушна. Сьогодні о 21:20 розпочнеться коротка індивідуальна гонка на 15 кілометрів серед чоловіків. І о 23:55 відбудеться коротка індивідуальна гонка на 12,5 кілометрів серед жінок. Трансляцію змагань можна буде переглянути на UA Біатлон. А також більше інформації про результати наших тернопільських біатлоністів шукайте на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. Зазначу, сьогодні у загальному рейтингу Кубка світу серед чоловіків наш Дмитро Підручний на 24-му місці. Українські спортсмени Артем Прима на 29-му, Сергій Семенов на 43-му, Дмитро Тищенко на 77-му, на першому місці норвежець Йоханнес Тінгнесбьо, на другому француз Мартен Фуркат, на третьому росіянин Олександр Логінов. І загальний рейтинг змагань
змагань серед жінок на сьогодні такий. На першому місці – італійка Доротея Вірер. На другому – італійка Ліза Вітоці і на третьому – Марте Олсбю Ройселанд з Норвегії. Наша Олена Підрушна на 34-му місці. Анастасія Маркушина на 37-му, Юлія Джима на 39-му місці, Віта Семеренко на 40-му, Валентина Семеренко на 43-му і Юлія Журавок на 66-му місці. На цьому у мене все. Наступний наш випуск о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Богдана Сарабун. Нагадаю, що також наші новини можете переглядати на сторінці у Facebook UA Тернопіль. І UA Тернопіль шукайте у Ютубі, там наші повні випуски новин. До зустрічі!